Спочатку ми з сином обрали на сайті сімейного лікаря, зателефонували і записалися до нього на прийом. Потім завітали до амбулаторії зі свідоцтвом про народження дитини, паспортом та ідентифікаційним кодом. Далі знайшли на інформаційному стенді потрібний кабінет. Під час прийому заповнили електронну форму і підписали декларацію з лікарем про співпрацю. На все про все ми витратили трохи більше години.